ви дивитеся «Арт-центр». Сьогодні я хочу розказати вам про результати одного цікавого мистецького проєкту, ініціатором якого ще навесні виступив арт-центр «Масло». Суть його полягала в тому, що вони оголосили конкурс, в якому запросили взяти участь молодих художників з усієї України. Умовами цього конкурсу було запропонувати свої ескізи, втім це могли бути навіть не обов'язково ескізи, а от просто ідеї з приводу того, як вони бачать трактування тем, кордонів і меж. І от 5 переможців мали можливість влітку протягом 2 тижнів на одній із туристичних баз поблизу Хмельницького втілити ці проекти у життя. І от тепер ми мали можливість оцінити і побачити, що з того всього вийшло. Результатами, як я зрозуміла, залишилися задоволені і самі учасники, і організатори цієї літньої резиденції, тому що вони кажуть, що навіть не сподівалися на те, що роботи будуть настільки цікавими. Коли ми оголошували конкурс на участь у резиденції, звісно, ми просили, щоб були ескізи. І, звісно, у певному форматі, у тому чи іншому, це могло бути намальоване від руки щось, це могла бути прописана просто ідея. Але це, звісно, не було цілком зрозуміло, що це має бути. Тобто ми дали імпульс, поговорили з художниками про те, що вони хочуть робити, і, власне, те, що зробить художник, залишалося абсолютно незрозумілим для нас. І, певно, це залишалося незрозумілим і для самих художників. Цікавий результат, і цей результат полягає в тому, що художники працювали з темою кордонів, але прийняли їх як за межу. Тобто в них переосмислення теми надзвичайно суб'єктивне. Сама резиденція як формат, вона надзвичайно непередбачувана. І коли ти робиш резиденцію, ти ніколи не знаєш, чим вона завершиться. Тобто може щось вийти, але з таким самим успіхом може не вийти нічого. Тому ми надзвичайно раді, що те, що сьогодні представлено, воно все ж таки працює з темою, яку ми заклали. І художники, власне, утворили на певний час ось це комунікативне таке поле, ділячи собою цей єдиний простір. Це був хороший досвід, хороший обмін якимись думками і поглядами. Самі якісь база була надана дуже добра. Ну, різні погляди на одну тему, це завжди є цікаво, тим більше, коли ми використовуємо різні медіа, якими це відображати. Тому так, я абсолютно задоволена. Ну і своїм результатом, і результатом інших резидентів. Мені було цікаво з'їздити в нове місто, посмотреть на людей, на нових людей, познакомиться, пообщатися. Ну і 2 тижні щось поділати вне своєї звичайної території. Мені цікаво більше внутрішні якісь обмеження, внутрішні рішення, які теоретично переступити, зробити можна, але практично виходить, що всьому свій час. Насправді я більше графік і я люблю робити масштабні роботи, де в мене багато простору, а тут ти обмежений досить конкретним кадром і все. І за ці межі ти не вийдеш. П'ять учасників літньої резиденції і закономірно 5 різних бачень, пов'язаних із різним розумінням, сприйняттям, я б навіть сказала, відчуттям от меж і кордонів. Взагалі, мені здається, що ця тема є насправді дуже цікавою, тому що мені, наприклад, навіть важко згадати і знайти якесь інше слово, яке було б настільки багатозначним і неоднозначним, як слово «межа».
І, наприклад, навіть якщо я от запропоную і назву, ну от будь-яке словосполучення з тим словом, ну, до прикладу, переступити межу, то я впевнена, що кожен із вас зараз от наповнить його якимось своїм змістом. І так само своїм змістом кожен з нас буде наповнювати саме слово «межа». Ну, це в будь-якому випадку дослідження себе. Що б ми не робили, ми узнаємо через інших себе, узнаємо себе через інших. Ну, як би, тільки так, щоб не відбувалося, все чому-то так. Тарас Пантелейчук каже, що на створення цього об'єкту його надихали передусім улюблені художники. А взагалі йому цікаво було показати, звідки беруться кордони. Адже їх завжди створює людина, а потім ці кордони починають набувати певної форми. Трактувати цю форму, що це може бути на самом деле, можна по-разному. Що це палатка, там, другое эго, слон. Ну, там, мамонт, удав, который съел слона, а вот там вот мексиканец. Ну, как бы, ну, в принципе, это то, что есть. Ну, можно никак не называть. Вікторія Дмитрів, ось її чотири графічні роботи. Стрімкі та імпульсивні, їх чомусь захотілося порівняти з ляпасом, який завжди дуже швидко, без зайвих церемоній, переводить людину з одного стану в інший. І хоча ти звик, звичайно, до м'якших рухів, але часом це єдиний спосіб переключити твою увагу на те, від чого так хочеться втекти. Наприклад, від згустку болю, від здеформованого тіла, як на цих от полотнах, яке, власне, не дуже схоже на тіло, яке ми звикли бачити. І навіть якщо ми не встигаємо позагортати у звичні і зрозумілі для нас слова те, що на цих роботах бачимо, то нюхом чи серцем все одно розуміємо – це тіло. Якщо вже говорити про якусь візуальну подачу, то, ну, як ви замітили, тобто ні очей, ні рук, ні, ну, тобто, ніяких аспектів, які могли б бути ідентифікаційними, тобто, щоб ви могли за ними якось ідентифікувати якусь людину, тобто, це було головним завданням. Тобто, тут не тіло, яке належить певній особі, а тут просто тіло як предмет дослідження. Це все я зводжу до якогось одного ключа, одного алгоритму, де немає конкретної людини, тобто, це не було, тобто, прив'язано ні до якої натури. Ви знаєте, оце понівечене і часом невпізнаване тіло у роботах Вікторії Дмитрів, воно розбурхувало в тобі якісь такі несподівані запитання. Ну, до прикладу, от чим ми є насправді? Мені свого часу запам'яталося, як письменник Андрій Любка, до речі, у тій же галереї «Масло», колись сказав мені, що от для нього людина – це насамперед не тіло, а послідовність виборів, які ця людина робить. Дуже цікаве спостереження, але все одно залишається відкритим запитанням. Наскільки важливою є от наша тілесна оболонка? І чи дозволяє навіть понівечене тіло зберегти нам своє «я»? Катя Лесів сказала, що саме про кордони їй було нецікаво думати, бо вона у них не вірить. З'явилося питання, чи вірить вона у межу. Будь-яка відповідь, що саме побачили у її роботах глядачі, вважає художниця, буде правильною. Насправді, в кожної людини є її індивідуальний набір меж, це її частина, її індивідуальності. І це так само не є ні добрим, ні поганим. Вище голови не стрибнеш. Так, у кожної людини свої випробування, свої межі. Але насправді це теж питання, чи не стрибнеш. Це також у кожного свої межі.
дуже важливо знайти справу в житті, ту, яка дає сили переступати межу. І це дуже важливо. Це безумовно важко, але це дуже захоплююче, це наповнює новими силами і наповнює навіть бажанням знайти нові межі. Через що ви поки що не можете переступити? Багато через що, але для того, щоб зрозуміти, через що не можу переступити, потрібно переступати через щось. Безкінечно з'являються речі, через які я не можу переступити. Є смішні, є сумні, безкінечна кількість. Одну якусь? Одну якусь? Я не можу назвати свою роботу нецензурними словами, наприклад. Я не вважаю, що це погано, але я розумію, що я не можу цього зробити зараз. Така межа. І мені це не подобається, тому що це умовність, абсолютно умовність. Чи я не відчуваю, що ці слова погані, чи я несу якийсь поганий зміст. Я відчуваю, що вони максимально розкривають мою роботу, але я не можу так назвати свою роботу. Така межа. Смішна. Взагалі проблема звуження чи розширення кордонів, вона, по суті, супроводжує людину все її життя, от навіть з народження. Ви знаєте, я чомусь одразу згадала немовлят, які починають протестувати, коли пеленками ми намагаємося звузити простір довкола них. Один з учасників цієї літньої резиденції, Віталій Янковий, сказав, що цей проект був для нього цінний і цікавий тим, що тут не було ніякого кураторського обговорення. І це підводило тебе до такої речі, як твої власні обмеження, у твій власний внутрішній цензор. Тобто, теоретично, ти міг зробити і тобі дозволялося зробити все, що завгодно. І ти робив це все, що завгодно, але в межах того, що ти міг сам собі дозволити. Оце залежало від того, вдалося тобі чи не вдалося переступити через якісь внутрішні обмеження, переступити через те, що ти досі ніколи не робив. Віталій Янковий розповідав про межі мовою відео. Його цікавило, як конструюються зони комфорту у приватному і в громадському середовищі. І він намагався дослідити ці зони комфорту у Хмельницькому і на тій базі відпочинку, де вони жили. Також його цікавила межа, яка відділяє приватне від публічного. І часом ця межа проходить як поріг твоєї оселі. Ця робота вона така буде дуже побутова, і ніби всі діалоги відбуваються в межах квартири, яка теж виступає якоюсь територією, яка відгороджує цих людей від всього іншого. Тобто вони ніби вибудовують межу, де вони створюють свою зону комфорту. Тобто, власне, ця зона комфорту може трансформуватися. І тут якраз межа – це те, що обмежено власним житлом і якраз ця цінність власного житла. Взагалі, оце питання розмежування приватного і публічного простору, як на мене, дуже цікаво досліджувати сьогодні, коли завдяки багатьом технічним досягненням дуже змінився стиль нашого життя. Наприклад, я не раз стаю чи то на вулиці, чи то в транспорті, чи навіть в якихось закладах свідком чиєїсь розмови. Часто це телефонна розмова, коли людина досить відкрито і не ховаючись робить мене свідком свого приватного, мало не інтимного життя. Так само, візьмемо другий аспект, не секрет, що сьогодні для багатьох вже стало мало не потребою виставляти у соціальних мережах, мало не щодня, свої численні фото також такого досить приватного характеру. Це добре чи погано? І що це означає? Що, можливо, навіть ніхто так не посягає на наш приватний простір, а ми самі не проти якось відсунути ту рамку, і що, можливо, багатьом людям чомусь сьогодні стало якось занадто вільно в рамках того класичного приватного простору. Добре це чи погано? І те саме я намагалася з'ясувати, коли запитувала учасників резиденції про межу. Як вони вважають, межа – це добре чи це погано? Межі – це не добре чи погано, вони є і без них не може не бути, тому що це те, що робить світ різним, те, що відрізняє одне від іншого. Просто так є, християнство – це добре чи погано. Є куча понять, ми в них знаходимося і все.
но как бы у нас нет выбора, но как бы мы должны это воспринимать как данность, и в этой данности существовать и делать свои вещи. Ну или созидать вещи, просто не делая. Межа – це межа, ми не можемо її спростувати, вона безумовно є, але межа – це досвід, так я хочу сказати. Досвід – це і не добре, і не погано. Ми не можемо відмовитись ні від позитивного, ні від негативного життя, ми можемо тільки приймати це як досвід. Ми можемо розвиватися, ми можемо очищатися через цей досвід. Тому межа – це безмежність, межа – це крок до безмежності. Тому що за кожною новою межою є ще одна, і це безкінечно. Якби чужа людина запитала вас про приватне життя? Це знову ж таки залежить від конкретного випадку і від настрою. Тобто насправді можу іноді йти на контакт, іноді не йти, але воно постійно міняється, тобто немає якоїсь статичної межі, якою я притримуюсь. Ви не дозволите іншій людині, до прикладу, що? Насправді багато чого, тому що це важко щось виділити. Важко не дозволити людині впливати на щось, в чому ти не те, що впевнений, але відчуваєш, що правильно, але не можеш там чітко сказати, що ні, це моя територія. Я намагаюся не давати людям заступати за це. Наприклад, те, що стосується мистецтва, також. Анастасія Пустоварова. Як на мене, у неї вийшло дуже цікаве обігрування і дуже цікава ілюстрація того, що виходить, коли ми забираємо звичні межі. За її словами, для свого проєкту вона взяла максимально об'єктивний засіб – об'єктив фотоапарата. Але те, що в результаті вийшло, було максимально абстрактним. Більшість моїх робіт важко впізнати, що це є, тому що деякі межі стерті, ті межі, які мають сказати про об'єкт, що це саме цей об'єкт, а не щось інше. Тому межі необхідні інколи, щоб, можливо, навіть не межі, а кордони, щоб людині для того, щоб вона зрозуміла саму себе. Ну і ми ж всі різні, ми такі, які ми є в своїх певних межах. Інакше це було б якась маса така, яка і не цікава, і не різноманітна, просто якась суцільна маса і все. Тому межі – це непогано, але погано, коли ці межі нав'язані кимось, які некомфортні самі для тебе, які як незручний одяг, який не дає тобі бути ні гарним, ні чесним. Насправді це межі дуже багато, які пов'язані із вихованням, можливо, і з якимись внутрішніми комплексами. Наприклад, навіть говорити в мікрофон – це моя межа, яку я зараз переступаю. Цікаве таке відчуття переступити межу? Це дуже приємне відчуття, це адреналін, після якого ти відчуваєш себе вільним. Страшно переступати, ти сумніваєшся, думаєш, а можливо це не те, чим ти маєш займатися. Але коли ти робиш і бачиш результат, і знаєш, що ось, і це я теж можу. Це дуже приємно. Як легко стираються межі? Є такі межі, коли ти чогось до цього не робив, будь-чого. Колись ти не плавав, а потім почав плавати, і вже все, і вода для тебе – це простір, в якому ти можеш існувати. І поки ти не попливеш перше, це здається неможливим. Як це так? А виявляється можливим. На цьому все. Ви знаєте, от коли я думала, як це все можна завершити і підсумувати, я згадала вірш Неоніли Яницької. Можливо, хтось сприймає його як страшок, але от свого часу він вразив і запам'ятався мені своєю парадоксальністю. Він, до речі, також про грань, тобто про межу. І новий день – то новий крок до смерті. І слово в голос – то вже не твоє.
Життя – то грань, яку потрібно стерти, а ми її шліфуємо, поки є. Але бачите, все-таки шліфуємо. Ну, а у мене на цьому все. Прощаюся з вами. До наступної зустрічі. До побачення.